Уже понад 10 років Ірина Миколаївна страждає на діабет. Вчасний прийом препаратів для неї життєва необхідність. Тож, коли вона переїхала з Донбасу до столиці, відразу пішла до найближчої поліклініки ставати на облік в ендокринолога. Він мав жінку зареєструвати та видати безкоштовні ліки, які діабетикам оплачує держава. Проте до лікаря-пенсіонерка навіть не дійшла. Прийшла з документами все як положено. А нам ні так отвітіла. Нік ні для пріжок у нас нічого. Ні. Працівники поліклініки порушили закон. Певен адвокат Андрій Бузаров і радить в подібних ситуаціях відразу писати заяву в міліцію. Дійсно, що мі законодавством України Конституція України запрещено любить обмеження переселенців. в такій ситуації. Лучше всього обращатися в контролюючі органи правоохоронні. Тоді Ірина Миколаївна цього не знала. Понад тиждень шукала життєво необхідних препаратів і, врешті, отримала допомогу. Проте не від медиків, а від волонтерів. Ми ще предоставляємо медицинську підтримку. Ми допомагаємо знайти роботу. Ми зараз збираємося збором вакансій, а також збором резюме. Завдяки ним Ірина Миколаївна має запас ліків на найближчий місяць. тому знову шукатиме допомоги. На місяць препарати обходяться щонайменше у 300 гривень, а жінка навіть пенсії отримати не може. Виплати затримують ще з середини літа. У подібних умовах нині понад 120 тисяч пенсіонерів, які переїхали зі східних областей. Загальна сума боргу перед ними в кілька мільярдів гривень. Чекати погоджуються не всі переселенці. Після консультації у юриста Ірина Миколаївна готується отримати свої виплати через суд. Тим паче, що більшість волонтерських організацій надає юридичні консультації безкоштовно. Гарячі лінії допомоги пропонує і держава для отримання соціальної допомоги. Пропонують телефонувати за номером 044 289 53 68 Анна Костюченко Сергій Савицький. Ранок з Україною.